Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття виставки до Дня Соборності у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії завідуюча відділом історії України Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Тетяна Цимлякова. Вітаю вас! І принагідно поздравляю з цим святом. Це дійсно значима подія для нас, для українців, для нашого народу. Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, що ж це за виставка, яку ми анонсуємо сьогодні, що саме на ній буде представлено? Це у нас невелика виставка, яка розміщена в одній великій вітрині. Ось. І ми там показуємо дуже цікаві документи і матеріали, якраз які розповідають про цю знакову подію в історії України. Це і книги «Ліга визволення України», брошура, яка вийшла в Торонто в 1958 році, яка розповідає, як відбувалася ця подія, дуже важливіші моменти, і розпочинаються вони з того, як саме створювалися ці дві республіки. Спочатку в 1918 році вже ми відзначали якраз першу річницю 4-го універсалу, і ось в результаті антигетьманського повстання з'явилася директорія, яка й оголосила про відродження українського Народної Республіки. А в результаті українсько-польського протистояння з'явилася Західноукраїнська Народна Республіка. І ми показали там тимчасовий основний закон українських земель бувшої Австро-Угорської імперії. І саме в цій брошурі теж зазначається про те, що яку частину території вона займала. 1000 квадратних кілометрів, це 6 мільйонів населення, це Галичина, Буковина, це Закарпаття і 6 мільйонів населення, по кількості осяжів населення вона перевищила Данію, Швецію, Норвегію і Голландію. І також тут в цій книзі зазначалося про те, що які ми далі стрімління мали на увазі, і як ця подія відбувалася, як ця вона проходила. І потрібно сказати, що спочатку чому Західноукраїнська Народна Республіка орієнтувалася на Українську Народну Республіку? Тому що Перша світова війна вона прийшла вогняним смершем по території Західної України. І дуже багато підприємств були евакуйовані саме на території нашої Катеринославщини. Було дуже багато біженців. І ось ми бачимо через майже 100 років, тепер така утворилася ситуація, нам руку протягнув Захід, да, і перемістилося дуже багато біженців саме туди. І також Західноукраїнська Народна Республіка, вона чекала на допомогу, взаємодопомогу саме з Української Народної Республіки. І дійсно це була надана величезна допомога, тому що вона знаходилася в скрутному військовому і економічному становищі. І ось уже в 1918 року, були такі, не було, якби стремління було це, і відразу вже 1 грудня в 1918 році, це на станції Фастів, це біля Київщини, у залізничному вагоні був узгоджений попередній, передступний або прелімітарний, такий називається таке слово, договір між двома державами. І вже потім, 3 січня, вже в Станіславі, також це столиця Західноукраїнської Народної Республіки, ось куди перемістилася вже під натиском поляків, це Станіслав, це Івано-Франківськ. І там уже прийнята була ухвала про цю узгоджувальна. Ця ухвала, що там було написано? Там було зазначено про непохитний намір Західноукраїнської Народної Республіки
значить, злитися з Українською Народною Республікою. А та остання давала уже згоду на це ще приєднання в єдину цілість. І також на протязі цього часу не було одностайного рішення щодо опрацювання або вироблення такого моменту, як входження і або інтегрування. Самого алгоритму, так. Да, алгоритму. Входження однієї держави в іншу. Наприклад, державний секретар закордонних справ Лунгін-Цегельський, він пропонував, щоб це була західна область Української Народної Республіки. І так воно і сталося. Його слова виявилися пророчими. Да. А вже інший державний секретар військової справ Вітовський, наприклад, він пропонував, щоб входження було всіх структур Західноукраїнської Народної Республіки в Українську Народну Республіку. Підпорядкування. І також пропонувалася вузька, там широка автономія. Було чим по-різному, дуже чим багато. Утворилися комітети з'єднання, чим воз'єднання українських земель. Особливо це в Буковині. І навіщо вже близько 20 тисяч українців, які приїхали, які висловили свою, чим, свою згоду на те, щоб приєднати Буковину до території України. Відкинувши проекти австрійської і румунської автономії. І цей рух був всенародним. Тобто там сильнішими були ці соборницькі мислення до єднання, в силу якихось певних об'єктивних причин. І ось потрібно сказати, як же вже потім, через через деякий ще момент, коли все це було узгоджено, відбувається знакова така подія, вікоповна подія, яка стала для українського народу. 22 січня 1919 року, до першої річниці незалежності, це було ще приурочено. Ось в Києві, на Софіївському майдані, біля пам'ятника Богдана Хмельницького. До цієї події вже готували. Заздалегідь готувалися, і тут було виділено 100 тисяч карбованців на це святкування, тому що килими, великі такі українські вишивки, полотна. Це великі гроші на той час. З вишивками. Ну, це і була знакова подія. Да, і вона повинна була запам'ятатися дуже багатьом українцям, міжнародній спільноті, яка була там вже присутня. Килими були прибивані на шим стовпах, і також міністр освіти Огієнко, за його розпорядженням було звільнені занять студенти, учні шим гімназії. Цей день був оголошений неробочим, це була шим середа. І ось в цей день, як і зараз, ми бачимо, мінус 5 градусів, мінус 6 тоді градусів було, вигнулено сонечко, і ми на фото перше було зроблена зйомка саме в цей період, ось 22 січня. А Київське агентство, телеграфне агентство, воно зафіксувало цю подію і розповідало про те, що дуже багато людей повилазило навіть за дерева, на дерева. Було розділений цей майдан на 4 зони, де стояли скорострільні команди, а також на підвищеннях оповісники глашатаї, які повинні були для народу уже прочитати оці ще документи. Тому що якраз оці делегації, представники обох частин України, вони знаходилися там, і міжнародна спільнота, вони знаходилися десь ще там в центрі. І ось пострілу гармати якраз і розпочалися цей захід. Всі затихли, і він розпочався з промови голови західноукраїнської делегації Лева Бачинського, який був віцепрезидентом цієї ще держави. Потім уже Лунгін-Цегельський, державний секретар закордонних справ, ось він, уже, про якого ми згадували, тоді він зачитав ухвалу від 3 січня перед спільнотою. І уже потім Федір Швець наголосив про цей універсал. Це також міжнародний діяч, діяч Центральної Ради, член директорії, який був генеральним секретарем міжнаціональних справ. І він прочитав універсал. Там були такі слова: віднині зливається відірвані одні від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Угорська Русь, Галичина, Буковина і Україна. Віднині здійснили
здійснилися мрії багатьох поколінь українського народу, за якими жили і за які вмирали кращі сини України. І оце пішов розголос по всій Україні. Про те, що немає тепер України австрійської, немає України російської, а є єдина Україна і єдиний є Україна. Неподільні, так. Да, неподільна, єдина, суцільна Україна. І також після цього вже потрібно за традицією цих часів, після того, як були прочитані документи, а для міжнародної спільноти ще на французькій мові було прочитано Олесницьким, Ярославом Олесницьким, для того, щоб світ дізнався про цю знакову таку подію для українців. Інше зарубіжжя дізналося. І ось уже за традицією тих часів потрібно було освятити цей захід. І архієпископ Катеринославський і Маріупольський, Агапіт Вишневський, який до цього був ректором Катеринославської духовної семінарії, і він був і ректором спочатку духовних семінарій в Західній Україні, а потім уже тут у нас на Надніпрянській в Україні. І також у нас є представлені там фото цих наших і земляків, і не тільки земляків, він не був нашим земляком, він був з міста Вигів, от, які залучилися до цієї славнозвісної події. Далі вже відбувся парад українського війська під проводом Євгена Коновальця. Лунали, по-перше, дзвони церков. Церков, да, дуже багатьох, тому що тут же були і хресні ходи з намоленими іконами прибували, і Софіївського собору духовенства, і з хоругвами. Ну, це було просто ну, таке дія, який не міг пропустити жителі міста Ішим Києва. Є Ішим спогади про те, що вони Ішим дізнавшися Ішим про це, і передавали звіт в уста, і вони Ішим виходили, тому що дійсно подія така була дуже значуща. Так, велика. Да. І вона підготовлена. Ми дійсно до цього довго йшли і багато історичних фактів і цінностей зібрались. Ось на виставці будуть представлені документи, як історичні довідки, так ви сказали, брошури, книга. Що ще там буде? І де ви це брали? Розкажіть. Ой, ми збирали спочатку, коли 1999 року, тільки про те, що в радянські часи про це ж не говорилося так, і не було. Да? То перші такі ще моменти, ні, ми дізнавалися з тих книг, які виходили за рубежом, за рубіжі. Тому що саме ця ідея, яка була закладена, оця злука, да, універсалом закріплена вона, от, вона ж проіснувала в генетичній пам'яті багатьох поколінь українського народу. Вона ж не зникла. Да? Так. І ми знаємо, що є в зарубіжжі, значить, виходили книжки, це українська діаспора, її називають, або українське зарубіжжя, якраз оце ж Ліга визволення України, 1 листопад, як я сказала, про який оця, нам десь у період незалежності привезли декілька таких брошур, з яких ми дізналися, прямо нашому музею. Вони знають дуже про музеї за кордоном, і вони вирішили подарувати нас, нам такі. А скільки я якраз завідувачка відділу і займаюся сама цим періодом, 17 по 21 рік, тому мені принесли, вже передали оці безцінні брошури. І також ще ми показуємо закон про форму влади на Україні. Це коли Український інститут національної пам'яті робив виставку до 100-річчя соборності, музей приймав там участь. І ми передали наш музей. Да, наш музей. Ми передали теж унікальні такі ще матеріали, які стосуються і наших земляків, ось на цю ще виставку і періоду Української революції. І ось на цій, значить, виставці були, вони ж проробили дуже багато частних колекцій, там приймали участь представники, в яких навіть було по одному документу.
сегменту. Із зарубіжжя це виставка була міжнародна, і в Нью-Йорку вона, значить, демонструвалася. Ось. І тому, значить, тут ми побачили, і у нас є копія документа посвідчення Панаса Феденка, який був делегатом Трудового конгресу оцього. І Сергій Васильович Бачинський, який входив до президії Трудового конгресу і був секретарем. Угу. І цей закон про форму влади на Україні, затверджений 28-го, він якраз січня, в якому там стоїть секретар. Це було дуже важливо, тому що Конгрес виступив проти робітничої диктатури більшовицької і виступив за демократичний лад на Україні. І сказав про свою нейтральність з іншими сусідами. І наголосив також на те, що він буде стояти ще непорушно і відстоювати цю цілісність, соборність і будь-які прояви посягання на ту цілісність буде, значить, будуть захищені. Угу. Захищені і військами, і іншими ще цими документами. Тобто цей конгрес, він надав цим документам акту злуки правовий законний характер. Але до кінця він не завершив його утвердження, тому що де-факто йде юре. А от де-юре потрібно було уже остаточно провести це рішення через в приписний порядок, як тоді писали, через рішення всеукраїнських установчих зборів. Але на залі вони ж не могли зібратися в той час. І у нас є газета «Республіканець» за 22 січня саме, яка вийшла в місті Катеринославі. І ось редагував її Сергій Васильович Бачинський, який був якраз вчителем першої української гімназії, потім був ректором цього технікуму. Ця газета теж на цій виставці, правильно? Ні, ця газета немає її на цій вже виставці. Вже немає. Немає, да, поки ми її не виставляємо. Але раніше ми її виставляємо, ми просто наголошуємо, що вона є. І там в четвертому універсалі йшлося, дає на першій шпальті про те, що там відбувається подія, яка про незалежність України, і також про злуку там писалося. І газета сповіщала про сумну подію. Ми тільки даємо в кадровки цієї газети сумну подію про те, що саме в цей день, о 12-й годині, вводиться військовий стан в нашому місті, тому що наступають більшовики. І також з 20-ти годин уже військовий стан, припиняється рух по місту, щоб всі мешканці знали це. І оскільки газету, редактором був республіканець, газету очолив Бачинський, то він вирішив, що потрібно опублікувати там вірші двох представників, да? Одного з надніпрянця, це Трохима Романченка, з нами військо йде, ще не вмерла, хор співає, життя краще виживає. От. І Макове, це представника з Західної України, який очолював гімназію, вищий навчальний заклад потім в Заліщиках. І він теж написав такі гарні вірші, які ми ще теж представили на цій виставці. Хоча об'єднання то не відбулося, да, за певних причин, і не доведено було до кінця юридичного оформлення, не відбулося, але ця подія була знаковою подією, тому що вона вперше показала всьому світу зрілість української нації, яка вже визначила себе єдиним етносом. І готовність до цих перипетій історичних подій. Пані Тетяно, на жаль, ефір не такий великий, але ми знаємо, що дуже багато вам є ще чого розповісти. Ми багато пережили, український народ багато прожив з цими подіями і багато історичних моментів треба знати і пам'ятати. До цієї соборності ми йшли роками. Наголосіть, будь ласка, допоки триватиме виставка і як зможуть її відвідати в Дніпрі? Можуть відвідати 10-годишнім годин, відвідати, у нас представлені дві зали, в яких є експозиції, і в цій експозиції є якраз вітрина. Вона буде тривати до 29-го у нас січня, коли ми викладемо інші цікаві документи і матеріали, які вже присвячені оборонній операції «Шімкрути», бою під Крутами, в якій приймали студенти, більше студентів, 350, і військові, які захищали незалежність України. І це наш свято, в котрий раз нагадує нам, що ми повинні єднатися, схід і захід,
для того, щоб протистояти тим викликам часу, які припали на наше... випробуванням сьогодні. Да, на нашим, не тільки подолати випробування, але й вистояти і перемогти в війні, яка нав'язана нам Росії. Ми це зробимо, ми переможемо. Так, дякуємо за такі слова. Дійсно, в соборності, в єдності та загальній силі ми встоїмо, наш український народ переможе дійсно. Дякую вам за це. Безкоштовний вхід на виставку. Ну, ви на виставку, да. Ну, платний, у нас там ті ж ціни, які залишилися, невеликі. Все, зрозуміло, да. Дякуємо. Нагадуємо, ми сьогодні говорили про відкриття виставки до Дня Соборності у Дніпрі. В гостях нашої студії була завідуюча відділом історії України Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Єворницького Тетяна Цимлякова. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.